з мандатом та ковід-сертифікатом. За новими правилами українські нардепи зможуть потрапити на робочі місця тільки після того, як покажуть довідку про вакцинацію. Як вони сприйняли таке нововведення, розкажуть мої колеги. Червона зона у парламенті. Вхід тільки з ковід-документами. З 15 листопада у Верховну Раду пускатимуть за новими карантинними правилами, як у кіно або ресторан. Найбільше пощастило вакцинованим. Народні обранці, журналісти і співробітники апарату Ради зможуть потрапити в будівлю парламенту за наявності ковід-сертифікату. Пускатимуть з однією або двома дозами вакцин. Ви самі робили вакцину? Так, двічі. У мене була перша вакцина ковішилча, тоді як всі починали. Другу фазу. Щеплених депутатів під куполом близько 60%. Я вакцинований, я вважаю, що це правильно. Я вакцинувався індійською вакциною. Антивакцинаторів теж пускатимуть. Вони здаватимуть тест на ковід раз у три дні. Більш складне питання по сертифікатам ПРЛ-тестів. Там немає такої прямої перевірки. QR-коди ведуть на сайти клінік, але вже є у Мінцифри і у МВС база фейкових клінік. Або ж мають принести довідку про одужання, якщо перехворіли протягом 6 місяців. Сьогодні у парламенті близько 40% депутатів без щеплень. Серед таких антивакцинаторів Юрій Камельчук із фракції «Слуг народу». Вакцинуватися не будете? Поки планів немає. Я не використовую жодних ліків вже років 20. Не щепилися і депутати Єлизавета Богуцька, Сергій Штепа, Ілля Кива. Чому не вакцинувався? Тому що я не бачу достатніх обоснований пускати в свій організм до кінця неісследовані медичні препарати. Такі обмеження вводять тимчасово на період карантину. За нові правила проголосували 279 народних депутатів. З 15 числа прямо перед входом до Ради працюватимуть дві лабораторії. Обіцяють організувати і охоронні пости з відповідними технічними засобами, аби була можливість перевіряти вхожих до парламенту на наявність необхідних документів. А в адміністративних будинках облаштують пункти вакцинації проти COVID-19 для щеплення охочих. Вакцинацію проводитимуть у дні пленарних засідань Ради. Депутат Микола Тищенко розповідає, що тести депутатам робитимуть безкоштовно. На вході будуть ПРЛ-тести, ти маєш заздалегідь прийти на роботу. Будь-який народний депутат буде проходити ПРЛ-тести. Вони будуть платні чи безкоштовні за рахунок нашого бюджету? Те, що я чув, безкоштовно. Утім, слова Тищенка одразу спростував голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Він заявив, що буде звертатись до НАБУ, якщо ПЛР-тестування комусь проведуть безкоштовно. А для людей безкоштовний ПЛР-тест? Чому для депутатів мають бути безкоштовні? Я буду перший, хто буде з тестом стояти на вулиці, якщо для депутатів зроблять безкоштовний тест. Наразі, незважаючи на червону зону, у депутатів на вході ні сертифікат, ні тест не перевіряють.